Є народ на першому закиді. Секундочку, можливо, півтори. Є. Знову вона догнала, вона таки ще раз взяла. Що, давай. Є. Ой, іди сюди. Єс. Уху. Таки я це зробив, народ. Народ, привіт. Пішла вже друга декада жовтня. Я, ви бачите, сьогодні буду на рибалочці. Вітер, правда, такий поганий. Поривистий вітер. Сонце. Не зовсім така, знаєте, щуча погода. Зараз 2 часа дня. І часиків до 5. У мене є буквально 3-3,5 годинки порибачити. Я надіюсь таки щось наковиряти сьогодні. Так, тому зараз виходжу, проходжу, що мені потрібно ще продертися човником через це все і вийти на воду. І так, продерся я відтіль. Отак ось наше русло. Зараз я швидше продерся, водички більше, ніж місяць назад я тут був. Так, зараз швиденько збираю я спінінг. Сьогодні буде класична ловля щуки у нас на спінінг. Тому лайт комплект зараз я свій достаю, збираю і будемо пробувати. Так, по комплекту. Ну, я ще свій комплект продублюю в описі під цим відео, тому кому заходьте, читайте. Не буду на цьому зациклюватися. Швиденько зараз збираюся. Тому що час діє не на мою користь уже. Так, народ, комплект зібраний. Поставив поки що силікошку ось такого рачка. Я бачу, травичка вже упала. Перші приморозки пішли, травичка упала. Я надіюсь, що таку от, бачите, наживку як рак, вона може зараз особливо їсти. Але також сьогодні брав ще й просто рибки силіконові. Ну і тут мене коробка із ваберами також десь. Що буде працювати, в кінці риболовлі вам покажу, розкажу. Так, я на першій точці. Перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам ЗСУ, так, Збройним силам України за таку можливість побувати на риболовлі. Тому що без них, без тих хлопців і дівчат, це було б неможливо просто. Єсть, народ, на першому закиді. На першому закиді і на рака. Ну, здається, дріб'язок. Так. Друге житті беру щуку першим закидом. Як воно буде надалі? До речі, недавно в мене була така риболовля, де я також сам обрав першим закидом, взяв щуку. Ну, далі рибалочка таки мене тоді зложилася. Ух ти. Так, іди сюди. Це відпускна, звісно, буде. Дуже дрібненька. Але дивіться, сьогодні спрацював у мене який рачок. Ви бачите, тільки я вам проговорив про рака, це я його поставив, перший закид, і такий шнурбець, кілограм 300. Але вона є, перша сьогодні. Так, пробив, звісно, двойничок, хорошо. Так, треба відкрити її ротик, бо зараз порве мені резинку. Так, відкриваємо. Пащечку. Опля. Отак, от дивіться, рачок спрацював. Так, таку малечу я відпускаю навіть без сумніву. Давай, біжи. Отак, пішла як красива. Ну, знаєте, народ, я вам не можу сказати хоч пару слов про цього рачка. С'їдобка, наш український виробник. Дивіться, ось коробочка. Fishing KR. Наші криворізькі хлопці роблять. Бачу, що я заказав тільки одну саме такого під щуку, під 3,2 дюйма в мене, в кольорі 008. Плюс її в тому, що вона ціна. Народ, цінник в неї, ну просто. Ну, там, якщо зайти і подивитися, по чому зараз кайтек, аналог, і ось оця, то, ну, і рядом, як то кажуть, не стоїть ціна. А зараз це дуже важливу роль буде грати. Ось бачите, який колір? Ну, такий колір, цвіт, щось таке, машинне масло, ні, навірно, лог, скоріш за все. Є такий колір. Тому що рисунка працює, першим закидом її. Що, тепер цікаво, наскільки прокляття першого закиду буде працювати сьогодні.
чи вдасться нам разом з вами мені його пройти. Надіюсь. Якби хоч учка була гарна, тоді ще якось. Але щучка дуже мілка, хочеться щось покрупніше. Ой. Йо-моё. Срез чи що таке? Офігеть. Вот это да. Вот это да. Аккуратно срезала. Вот это да. Народ, була клювака. Щучка просто промазала. Дивіться, як аккуратненько зрізала шнурочок біля поводка. Бачите, поводочок оказався трішки короткуватий. Яка там була щучка, хто його знає. Але магалончик був на грані. На грані просто був від потері. Промазала якось, бачите, зрізала. Тик-тик, і все, ну і немає. Так, таке буває, мені пощастило. Став я магалончика, бо там дуже мілкувастенько, ну силіконом не пройдеш. І от бачите, там була щучка. Яка? Так хто його знає, яка вона там могла бути будь-яка. Не крупна і мілка, але зрізала мені магалончика, слава Богу, на крючки не сіла. Ну, напевно, просто промазала. Так що ось я перев'язався, заново я щас його ставлю, так ось зараз під берегшком піду, там де мілячком буду йти сьогодні воблерочка. Єсть! Народ, єсть! Цапнула під лодкою. Що ти там? Ти дивися. Ой, йоми, накрутила, накрутила. Народ, треба брати, бо накрутила страшне. Накрутила страшне, може зрізати і воблера даж. Іди сюди. Ні. Це капець, дивіться, як накрутила. Ви бачите? Це така, грав, мабуть, 500 щучка. Трошки крупніша, ніж та, але все ж таки та. Все рівно. Як тобі так вдалося? Вже цапнула під лодкою. Десь, бачите, попустив. Трішки попуска. І вона так могла б, звісно, і зрізати. Воблер, бачите, як її запакував добре. Ось один крючок, а ось де другий. Треба обережно вийняти. Так, ну що, третя клювака. Щучка озивається, це дуже добре. Але замілка. Зараз зацінимо ваги, зважимо раді цікавості, грам 500 десь. Так що випускаю таку. На цей раз працював джакал Сквадміно, 65-й. Де ж крупніше? Я надіюсь, таке буде тут покрупніша щучка. Надіюсь, в общем, початок дуже веселий, щучка бере. Так. Веселий такий старт. Але де ж щучка? Ну, друзі, я вам скажу відразу, річка невелика. Плюс до всього, ну, заростає дуже сильно травою влітку. Фонові глибини тут, звісно, є 2-3 метри. Але якщо кілограмову щучку візьму, то це буде вже трофей. Плюс тут, звісно ж, браконьєрів також вистачає, сіток. А якщо ще й доберуться електровудочники, так то взагалі погибель для річки на декілька років. Єсть! Народ, таки цапнула. Таки цапнула. Яка? Ну, блін, така сама. Ух ти. Така сама, невеличка. Ну. Ти диви, йди сюди. Наступний же ж закид після тієї. Що я взяв? Давай, йди сюди. Це таки трішки більше, таке як. Да, це таки трішки більше. Грам під 700 буде. Ну, це вже піде. Цю вже таку вже можна і забрати буде. Фу, дивіться. Щучка бере. Потрібно швиденько з нею розбиратися. Цю можна на куканчик і далі.
Так, а ну-ка. Ваги. Да, 730 грамм. Це піде. Ось так. Посадили ми її. І в воду. Дивіться, яка тут є складочка, хтось собі зробив. Певно, приходить по мирній рибі тут половити. Народ, ви знаєте, ото перші 30 хвилин, 4 клювання, і вже цілий час точно взагалі не, ні одного тичочка теж. Ви знаєте, напевно, можливо, я надіюся, що це не був вихід, і далі вже все, тому що я все-таки то надіюся на вечір. Зараз вже за 3 години дня, майже 4. Зараз зроблю перекус, чайок, бутербродики з печенькою. І ще пообадаємося. Ну, важко просто сказати, це осіння риболовля. Може бути все. Але я ж так надіявся, що це було тільки начало. І воно раз і закрило ротик. Ну нічого, зараз ще пошукаємо. Риб'язок же ж капець. Пробує народ зробити щось з цьому воблером. Ну не виходить в неї нічого. Іди сюди, підеш додому. Перший закид після обіду. Навіть отак її можна взяти, та й все. Вітер, звісно, капець. А їди, на. Так, перший закид після обіду і така от щучка. Зовсім-зовсім дріб'язок. Але радує те, що було клювання. Ну що, цю відпускаю. Бачите, вона навіть ще трішки подумала, чи йти їй, чи... Ай, удар. Народ, мимо. Ну, цюкнула. Чіткий такий удар. Як же ж вона не попала, а? Ай, сход, народ. Точний такий удар. Підсік я, блін. І підтримав її буквально, наверно, секундочку, можливо, півтори. Єсть. Знову вона догнала. Вона таки ще раз взяла. На рака, народ. Ну що? Яка ти там? Та ні, докілошна. Докілошна. Іди сюди. Таки, таки добрала ще. На рака того самого. Хорошенька, давай, іди сюди, я знав, що... Що ще щось буде. А, єсть. Тоже така ж сама, грам 700 десь буде. Фу-ху. Народ, перейшов я. Перейшов я на інше трішки місце. Тут, тут повинно бути щось на по-любому в цьому місці. По-любому. І ось така єсть. Так, що я зараз зроблю? Ще зроблю фоточку, народ, і виложу в свій інстаграм. Кому цікаво, заходьте, підписуйтеся. Також і Фейсбук, інстаграм, і Фейсбук. Так. Дивіться, як її, бачите, пробив десь там, ну, з краєчку, треба сказати. Рак спрацював. Той, що самий перший був. Саму першу піймав, і ось тепер. Надіюсь, ще не останню. Давай, виходь. Можливо, зараз ще щось буде. Тут така місцинка, в мене на її надія була. Ну, така щучка. Тож, також з'їдобна, можна забрати. Ти бачите, як не знаю, перш, коли перший раз увалила, бачите, коли мимо було, як це як поводок зігнула. Все-таки то вона добрала цього рачка. Працює селікошка, працює. Плавно можна робити подачу, він зависає дуже добре.
4 грама, тут глибини невеликі. І ось є клюванька. Ось так, поводочок трішки вирівняв. Ну, в принципі, можна не буде зараз ще доловити. Я надіюсь, що зараз ще таки хоч одну, ну, покльовочку я дістану. Хоч це щось, звісно, покрупніше, але водойма така, запресована браконьєрами, тому, на жаль. І тому дякую. Ух ти, блін, подача! Оце, народ, подача була. Оце подача, і мимо, просто мимо. Ну що ж таке-то, а? Та уж. Так, ще, ще пробуємо, ще. Дивіться, працює рачок, працює. Що, давай. Є, ай, ти, блін, ну ти дивись. Народ, ну ще одна така подача, бух. І мимо, ну що ж таке, а? І двойнічок же ж там стоїть. Така чітка, тільки бух, іди сюди. І ні, і блін, ну і не сіла, просто не сіла. Єсть. Так і цапнула. Ну, мелоч. Мелоч, да. Так, що ж таке тут одна? Ну-ка, щучка, іди сюди. Ти, звісно, боєць, молодець. Ну, меленька. Грам 500 буде щучка. Це на відпуск. Іди сюди. Давай, давай, давай. І сюди. А, бля. Ну да, бачите, друзі. Грам 500 железних. Ближе до 600, напевно. Мілка. Так, відпускаємо зараз тебе і ще будемо закидувати. Все так взяла так хорошо, непогано. Ось так, давай. Рости. Десята клювака, давай. От так, рванула, добре, супер. Так, 10 клювань. Сонечко вже онде, вже на горизонті, друзі, бачно? Видно вам? Не знаю, скільки ще я. Хвилин, можливо, 10, ще мене вийде половити. Так хочеться, звісно, щось гарне взяти, але бачите, ну на жаль, таке плесо. Ну, що ти зробиш? Але я й тому радуюсь, зараз такі часи, і тому, звісно, радий. Ну що, ще одна буде клювака чи ні? Єсть! Народ, таки да! Валила, блін, і це в мене є надія. Що це щось получше, да, народ. Це щось буде получше, я вам скажу. Да. Ух ти! От я пішла на свічку. Це буде получше, народ. Це буде кілушка точно. Так, як тепер тобі не дати піти в кущі ще десь тут? Це перше. А по-друге, в кадолу. У мене тут ще й груз стоїть. Ти диви, що робить, а? Ну, народ. Це ви знаєте такий, як є шанс. Що тут? О! Тут щось хорошеньке, да. Ну, ой, диви, що робить, а? Да, тут кілошка буде, народ. Ось такі красиві кадри, да, молодець. Так. Так. Іди сюди. Іди сюди. Я почти вже був узяв. Як неудобно. Іди сюди. Єс! Уху! Такий я це зробив, народ! Такий мені повезло. Дивіться, рачка я цю поставив. Кажу, останній шанс тобі зараз дам. І таки, дивіться, вона цапнула. Да, ну тут щучка така, кіло 200 десь. Кіло 200. Така коротенька, але така широка. Ух, красота. Ну таку можна і собі забрати. Дія на ощу, а цю заберу. Так, пробив я її тут в угол пасті. В принципі, непогана сіла. Да, це так вам, да, мисль матеріальна. Звісно, не двушка тут, але більше кіло те, що я хотів. Дякую, дякую цьому. Да, супер, єсть! Уху! Хо-хо-хо!
Так, ну тут також зараз без швиденько на ваги, ну цікаво ж, скільки тут. Цікаво. Ну що, трамам. Да, кіло 280. Майже кіло 300. Да, ловка, ловка, гарна щучка. Для такої водойми це крокодил. Єс, я це зробив, супер. Так, куканчик посадив, йо-моё. Це я тут даю чуть воблера в лодку. Вже навіть в лодку вчепився. Це хана. Можна було пробити би і лодку. Ось тут десь вчепилося. Да, обережніше треба. Да, друзі, так я пробив лодку. Вчепить. Наховати. Воблери треба ховати. Оце ж треба так, а? Вчепився мені в ногу. Лежав отак, вчепився в ногу і в лодку. Капець. Ось він, рачок. Оце вам і рачок. Так, ну що, ще пару закидів в мене є зробити. І так, народ, все, останній закид я зробив, сонечко вже практично сіло, вже темніє, тому я закругляю. Значить так, що хочу сказати? Ось цей рачок сьогодні приніс мені бікфіш рибалки. Він піймав, на нього було, не знаю, на покльовок 5, всього було 11 покльовок. Остальне в мене працювали сквад Мінол 65-ті. Ось вони ось такий, потім отакий от, Матайгер, Фрутайгер, ну і Матшат також ось. Кидав я ще її фішап отаку ось рибку, ну на неї щось сьогодні не брала. Ну, а так як я і планував, рачок повинен спрацювати, рачок від Fishing KR. Я вам залишу ссилочку в описі, зайдіть подивіться на їхні ціни, ви будете приємно здивовані. Так, снасть у мене сьогодні, це твічевий Synapse до 16, катушка Ultegra 21-2500, шнурок від Sunline. Бюджетник, восьмижилка, сіглон 06 по Японії. Куло вам також кінцевий показую. Сьогодні вдосталь я і випустив, і забрав ось такі три щучки дозволеної норми. Поїдуть зі мною. А ну-ка. Треба краще їх достати, давай. Так, ось. Ось такі. Ось це саме гарне. Кіло майже 300. Кіло 280. І так, все, народ, кому сподобалось, обов'язково ставте пальці вгору, підтримайте український контент, підписуйтесь на канал. Пока-пока, до скорих зустрічей.